Велика кількість малечі з 1 по 4 клас зібралася біля обласної дитячої бібліотеки імені Панаса Мирного. Більшість з них тільки-но навчилися читати, але сюди приходять охочі. Мені одну лісову школу подарили, а друга пропіжками мені тато купив. Діти точно знають, що сьогодні для них підготували розваги, тож нетерпінням чекають початку свята. Я прийшов сьогодні з друзями, з учителями, а що чекаю, щоб пішли ми сьогодні в парки різні, гуляли, розважалися. Підготували школярі і свої побажання. Малечі вірить, що сьогодні вони точно мають справдитися. Більше всього хотілося б, щоб усіх було щастя, щоб ніхто нікого не ображав, щоб усіх все було хорошо, щоб усіх була удача, щоб у них завжди було чисте серце, щоб ніхто нікого не ображав, щоб усе було хорошо. Свято для малечі влаштували працівники обласної дитячої бібліотеки імені Панаса Мирного. Основною метою вони вбачають не лише привітання малечі зі святом, а й привернення їх уваги до бібліотеки. Так, одна з героїнь квесту, господиня планети Ерудит, сьогодні зустрічатиме школярів на планеті з інтелектуальними випробуваннями. Квест називається «Космічний», тому що саме зв'язано з космосом. Діти будуть в 6 номінаціях розгадувати різні загадки, виконувати різні завдання, побувають на різних планетах. Працівники книгозбірні зауважують, такі заходи для них традиційні та проходять регулярно. Взагалі, влітку в нас в рамках проєкту «Нестандартні літні читання» організовано цікаве і змістовне дозвілля для дітей. У нас зараз проходить кожного дня по 2-3 заходи для дітей. Бібліотекарі додають, різноманітні заходи для малечі будуть проводитися все літо. Незвичайні читання, квести та театралізовані дійства не дадуть школярам нудьгувати.